У Тернополі розпочав роботу центр громадського контролю дій. Туди увійшли юристи, журналіст та координатор. Завдання центру – здійснювати моніторинг органів місцевого самоврядування та аналізувати їхню роботу. Центр громадського контролю дій відкрили завдяки фінансовій підтримці Європейського Союзу і чеській організації People in Need, а також українській організації Center.ua. Наш центр є одним з мережі, яка представлена в 5 містах – це Вінниця, Запоріжжя, Краматорськ, Маріуполь, ну і Тернопіль. До основних компетенцій нашого центру входить моніторинг роботи органів місцевого самоврядування, їхніх структурних підрозділів, управлінь, комунальних підприємств, адвокація. Активісти громадського центру дій сподіваються, що пошуком проблем і їхнім висвітленням займатимуться не лише вони, а й сама громадськість міста. Адже жителі самі мають розуміти важливість виявлення корупційних дій, зловживання посадовими особами своїм становищем та інших нагальних проблем. У чому полягає основна діяльність проєкту? Це, власне, моніторинг, контроль, оцінка діяльності міської влади. І ми сьогодні просто от розпочинаємо його тут, розпочинаємо з презентації, але проєкт вже працює певний час, і ми сподіваємося найближчим часом також зробити презентацію цього проєкту у інших містах України. Центр громадського контролю дій сприятиме налагодженню діалогу між владою та громадськістю, запевнив Василь Томчишин. Ми хочемо бути не просто людьми, які будуть говорити і вказувати на проблеми в місті. Таких є вдосталь. Я би хотів, щоб ми налагоджували співпрацю громадян, політиків, чиновників і вирішували ці проблеми завдяки і за допомогою адвокаційних кампаній. Одну з них ми вже розпочали і ефективно закінчуємо. І я надіюся і впевнений, що такі адвокаційні кампанії будуть мати тільки позитивні результати і будуть вирішуватися насправді нагальні проблеми, які є в громаді.